Зараз з нами на зв'язку Олександр Николишин з новинами, актуальними новинами з Піднебесної. Саш, привіт! Привіт, Саш, ти чуєш мене? Так, друзі, поки наша технічна служба налаштовує правильний зв'язок, ми сьогодні з вами поговоримо про актуальне із Піднебесної. Минулого тижня Саша нам анонсував 100-річчя святкування Комуністичної партії Китаю. Тож сьогодні ми дізнаємося найголовніші подробиці. Ну і щоб ви розуміли, 1 липня, я вам зараз прочитаю, на якій площі, Тяньяньмен у Пекіні виступав Сі Цзіньпін. Отже, дізнаємося подробиці виступу. Не можемо вже дочекатися, Саш, ти на зв'язочку з нами? Так, я зрозумів. Ну що, друзі, ви знаєте, прекрасно розуміти те, що сьогодні п'ятниця, і все ж таки ми будемо відпочивати. Хочеться попросити вас від імені нашого бадьорого ранкового шоу, відпочивайте тільки з користю, не забувайте про те, що все в вашому житті буде складатися тільки на вашу користь, головне, робіть щось для цього. Тому що багато випадків, коли людина скаржиться на те, що ну те не виходить, там не отримує нічого. Ну, а найголовніше питання тепер до Саші. Саш, привіт. Саш, так, давайте тепер від питання з Олександром Николишиним перейдемо до актуальних питань життя. Отже, перестаньте когось винуватити у своїх халепах, візьміться за голову і живіть ваше неповторне та прекрасне життя. Ви знаєте, коли у нашому ранковому ефірі з'явилася Ангеліна Таран, ми всі дуже і дуже раді. До речі, я знаю, ти дивишся нас, привіт тобі, прекрасного тобі дня, ми всі у тебе віримо. А я все ж таки нагадаю, Ангеліна Таран сьогодні на спеціальному завданні, про яке ви дізнаєте згодом, уже на наступному тижні. І, ну, так вже історично склалося. Давайте, Саш, привіт, ти на зв'язку? Ну, я сподіваюся, мене чути. Так, Саш, привіт. Тепер вже чути, радий бачити тебе. Як завжди, місце не змінюємо і час також. Саш, перше питання. На минулого тижня ти анонсував 100-річчя заснування Комуністичної партії, ну, святкування з нагоди цієї дати. Ну що, очікування справдились? Відсвяткували добре? Так, все, як я минулого тижня і обіцяв, цього тижня основна подія, взагалі тема номер один, це було 100-річчя від заснування Комуністичної партії Китаю. Ось у мене в Китаї найпопулярніша соцмережа – WeChat. І ось стрічка новин у цьому WeChat, вона була в мене червона просто. Все рясніло фотокартками, картинками, відео, все про цю дату. Також постійно повідомлялося про те, що лідери інших країн, інші світові ЗМІ вітали також Китай із цією датою. Ну і, звісно, в Китаї відбувалося дуже багато різних таких тематичних заходів, присвячених цій події. Наприклад, така велика театралізована вистава, яка називається «Великий шлях», відбулася на стадіоні «Пташине гніздо». Якщо пам'ятаєте, «Пташине гніздо», цей стадіон, його збудували до Олімпіади 2008 року в Пекіні, і саме на ньому відбулася тоді церемонія відкриття Олімпіади. Це таке було грандіозне шоу, яке вразило тоді весь світ. Так от і зараз ось ця вистава, вона за масштабами, мабуть, теж не поступалася ось тій церемонії відкриття. За цим дійством спостерігали 20 тисяч людей, у тому числі і вище керівництво країни, і закінчилося все таким великим святковим фейерверком. Інший важливий захід був у будинку народних зібрань, також у Пекіні. Там нагороджували таких найбільш видатних членів Комуністичної партії Китаю, їм вручили ордени 1 липня. Цікаво, що це люди, які не займають якихось вищих партійних постів, це звичайні люди, які мають звичайні професії, але вони виконують свою роботу незвичайно добре, так, що стали зразком для наслідування для своїх колег і загалом для суспільства. Серед них там вчителі, поліцейські, солдати, тобто звичайні люди. І ось цей орден 1 липня – це така найвища партійна ознака в Китаї, і називається вона 1 липня, саме за датою заснування Комуністичної партії Китаю. І, звісно, що 1 липня вчора відбулося основне дійство, воно було в самому центрі Пекіна, на площі Тяньаньмень. Там відбулося урочисте зібрання, і на якому виступив Сі Цзіньпін, генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, і він же голова КНР. Його промову слухали не лише ті, хто були
були там на Тяньаньмэнь, а й загалом китайці по всій країні, тому що це транслювали наживо як по телебаченню, так і в інтернеті. Саша, розкажи, будь ласка, стисло, про що говорив Сі Цзіньпінь? Ну, він згадав взагалі історію комуністичної партії Китаю, згадав, що ще 100 років тому, після створення, кількість її членів налічувала трошки більше 50 людей, а зараз у її лавах понад 95 мільйонів людей, і вона є найбільшою правлячою партією у світі, і при цьому вона стоїть на чолі країни з найбільшою кількістю населення у світі. Ще 100 років тому Китай перебував у занепаді, а зараз за його успіхами слідкує весь світ. І Сі Цзіньпінь впевнений, що Китай на цьому не зупиниться. Я процитую, що він сказав, що ніщо не зупинить китайську націю на її шляху до великого відродження. І за його словами, ось ця мрія про велике відродження китайської нації, вона з'явилася ще у 19 столітті, коли Китай унаслідок опіумних війн втратив своє таке провідне становище ще у світі. З того часу, аби опинитися там, де він є зараз, китайський народ повинен був подолати багато труднощів. Наприклад, перемогти у війні опору японським загарбникам, позбутися свого напівколоніального статусу, скасувати нерівноправні договори, які раніше нав'язали західні країни Китаю. І от, як сказав Сі Цзіньпін, весь цей час Китай ставив перед собою амбітні цілі і досягав їх. А, наприклад, от нещодавно я теж багато про це говорив. Китаю вдалося збудувати суспільство середнього достатку, таке, в якому немає місця крайній бідності. І це, до речі, було одною із двох так званих столітніх цілей. Тобто цілей до двох столітніх ювілеїв. І ось перший столітній ювілей – це сторіччя від часу створення комуністичної партії Китаю. Друга столітня ціль, вона приурочена до століття з часу створення Китайської Народної Республіки. Це буде у 2049 році. До того часу Китай повинен збудувати модернізовану соціалістичну державу. Це означає, що Китай повинен досягти рівня розвитку розвинених держав світу. І знову ж таки, Сі Цзіньпін впевнений у тому, що Китаю вдасться досягнути цієї амбітної мети, адже за його спиною 5 тисяч років цивілізаційного розвитку взагалі Китаю, 100 років наполегливої праці КПК і 70 років уже державного будівництва. При цьому Китай готовий переймати якийсь позитивний, провідний досвід інших країн світу, але, як зазначив Сі Цзіньпін, Китай не потерпить зверхності і наставництва. І продовжить рухатися власним шляхом, який відповідає саме китайським реаліям. Але при цьому буде дотримуватися таких принципів, як мирний розвиток, як співпраця, як взаємна вигода, і не буде йти шляхом конфронтації та роз'єднання. І провідну роль у цьому всьому повинна відігравати КПК, адже саме вона взяла на себе відповідальність за керівництво цією великою країною. І унікальність комуністичної партії Китаю, за словами Сі Цзіньпіна, якраз полягає в тому, що вона здатна змінюватися, здатна еволюціонувати, відповідаючи на ті зовнішні виклики, які стаються у світі. І при цьому вона завжди неодмінно дотримується внутрішньопартійної дисципліни. Саш, ми дякуємо тобі, дякую, що ти доєднався до нашої бадьорої ранкової студії. Друзі, у нас Олександр Николишин на зв'язку прямісінько з Піднебесною з актуальними новинами. Точно знаю, переглянуте відео вам сподобалось. Тож, аби не пропустити ще багато цікавого матеріалу, на YouTube-каналі «Правда тут медіа» потрібно підписатися, поставити лайк, обов'язково написати приємний комент та увімкнути дзвіночок. We'll be right back.